Газвода з автомату, ковбаса за копійки, безкоштовне житло та лікування. Такий комуністичний рай нині люблять згадувати прихильники «руского міра». Але чомусь при цьому замовчують, що найкраще завозилося тільки до Москви та Ленінграду. А пересічним громадянам, аби дістати дефіцитний товар, доводилося стояти в черзі по кілька годин. Та щодня про розпад Радянського Союзу шкодують все менше українців. Про це свідчить опитування групи «Рейтинг». За її даними, лише 11% живуть радянськими спогадами. Цікаво, хто ж ці люди та про що саме жалкують? Запитаємо в народних експертів. В ході теперішніх подій не хочеться з цим мати ніяких відносин. Я за Украину, я переживаю за нее. И, наверное, все-таки те отношения, они были не экологичными, потому что все равно Москва потребляла каждую республику в своих выгодных целях. Они жалкуют, потому что мы стали жить в Украине. На жаль, на сегодня такие обставины, что душа разрывается, и была надежда на то, что мы будем незалежні, процвітаючі. Зараз дуже поганий від цього настрій, але впевнені, що все буде добре. Я з великим задоволенням, що розпався Радянський Союз, бо я патріотка. Я дуже за Україну болію і на що нам в той Радянський Союз. Нам гарно було вроді б тоді, а як почнемо перечисляти, як ми жили, Боже, які були труднощі, ну ми ж були молоді, а тепер тільки почали жити, все в магазинах, усього повно. Ні, не жалкую. А в самостійній Україні прекрасно жити, ніж, краще жити, ніж при Радянському Союзі. Ніхто тебе тобою не понукає, нікому ти не борг якийсь не віддаєш свій. Конечно, жалкую все. Я туда все имел. И машину, и дачу, и квартиру, и все. Это сейчас плохо. Спочатку ми, можливо, деякі в більшості шкодували, а деякі і ні. Радувались з першого дня. Але тепер ми всі зрозуміли за ці 30 років, в якій державі ми живемо і за яку державу нам потрібно боротися. Тому я вірю в перемогу. Ні, не жалкую. Ну, я не живу в СССР. І нічого гарного не чув, що казали про СССР батьки, там, дідусі, дідусь, бабуся. Тому не жалкую. І те, що я читав про СССР, там, ну, нічого такого гарного не було.